уламками ракет пошкодило паркан та автомобіль. Кропивничанин Максим розповідає, як ніч минула для його родини. Проснулись ми в 3:15 від першого вибуху. Це десь сталося на 7-й вибух. Ми вже сховалися. Почули сигналізацію машини, взрив, сигналізація. Потім після тривоги вийшли і оглянули, є ущерб. Пошкоджена машина, задній правий стовп, зверху на криші і лобове скло трошки. Паркан трохи, бетон навіть на криші хати. Чоловік збитки ще не підраховував, оцінку зроблять експерти. Втім, у автостраховій Максимові повідомили, що збитків, завданих ракетною атакою, не покривають. Чекає на комісію з міськради. Поки що ні. Ситуація така, що в порядку вчора. Досі в стані стресу сусідка Максима – пенсіонерка Марія Пилипівна. Проснулася від вибухів. Я думала, що це гром гремить. Думаю, закрию вікно, а тут таке на всю вулицю, наче вся вулиця горить. Таке зариво сильне. І син схватився, мамочко, тікає від вікна. Ми всі поховалися. А це ж воно такі взриви були сильні. Ніч була ужасна. Ужасна була ніч. Уламок ракети потрапив і в будинок кропивничанина Михайла. Прокинувся від вибухів і від того, що на обличчя посипався тиньк з даху. Каже, на ремонт стелі піде до 10 тисяч гривень. Прилетіло кусок железяки, пробило шифер. З потолка обсипала штукатурка. Кусок потолка нема. Прибирати, вже відро мусору вибрав, ще одне відро вибираю. А як, штукатурка обсипалась. У своїх соцмережах начальник ОВА Андрій Райкович повідомив, що вночі в Кропивницькому працювали сили ППО. Обійшлося без загиблих та травмованих. Пошкоджені кілька будинків, їх протягом дня обстежать фахівці. У ДСНС області зазначили, їх підрозділи до допомоги не залучали. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.